Автошлях Р-21 Долина Хуст має протяжність 83 кілометри і з'єднує Закарпатську та Івано-Франківську області. Дорогу регіонального значення планують відновити до кінця поточного року. У межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». Будуємо підпірну стінку, яка знаходиться на дорозі Р-21 Долина Хуст. Збудували ми її досить такий короткий термін. Посилені бригади, 4 бригади працює на місці. Вже пройшли більше 470 метрів фундаменту висотою в метр. Наразі підрядник працює між селом Нижній Бистрий та селищем Березово Хуського району, де задля міцності дорожнього покриття ліквідовують пучини, замінюють перезволожені ґрунти на стабільну основу, а для додаткового укріплення на цій ділянці зводять підпірні стінки. Захищаємо дорогу від підняття рівню води, тому що там у нас попереду ГЕС, і ми мусимо, як то кажуть, забезпечити асфальтно-дорожнє полотно. Тому в такі короткі, як то кажуть, терміни швидко хочемо це якісно збудувати, щоб воно захищало дорогу. Стінка буде висотою 6-7 метрів. Ми закладаємо сюди армування, даємо, усиляємо фундамент армований, теж стінка ціла армована йде, і зворотню засипку засипаємо з всякими піщаними сумішами для того, щоб укріпити дорогу. Наразі вже зроблено 450 метрів фундаменту і плюс 300 метрів стіни орієнтовно так. Підготовчі роботи на автошляху вже виконані. Наразі триває активне будівництво укріплюючих конструкцій. Влаштування дренажів, влаштування кюветів, прикромкових лотків, прокладання труб на з'їздах, відновлення існуючих труб через дорогу, прочистку, підготовчими роботами. Верхові підпірні стінки, габіон і такий комплекс робіт, в основному земляні роботи, підготовчі роботи. В принципі, весь комплекс робіт вже проведено, практично вся ділянка покрита щебнево-мастиковим асфальтобетоном, фінішним слоєм захисним. Низову підпірну стінку та її фундамент на цій ділянці влаштовують з монолітного бетону. На місці виготовляють арматурні сітки. Дамба, високий рівень води і ГЕС, і з-за того прийнято таке рішення, щоб зробити підпірну стінку бетонну, щоб вода не проникала в дорожнє покриття. На інших участках ми відновлюємо старі підпірні низові стінки габіонами. Облаштовується кювет, буде зворотня підсипка узбіччя, бар'єрне огородження. Будемо виставляти розміткою. В принципі, до закінчення об'єкт готуємо до здачі в експлуатацію. Основне завдання низових підпірних стінок – тримати ґрунт на схилі та перешкоджати його обваленню чи зсуву.